любитель, але розумію, що не всі створять ОСББ, хоча дуже би хотіли, щоб більшість створило об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. У нас була технічна, як то кажуть, затримка з виходом в прямий ефір у Фейсбуці, ну, але ми вже долучилися, тому якщо у вас є запитання, прошу заходьте до нас на сторінку Радіо Західний Полюс і залишайте свої запитання. У своїй сторінці на Фейсбуці ви також написали про те, що завершується добудова нового корпусу в ліцею в Крихівцях. Чи буде 1 вересня вже навчання в цьому ліцеї? Дивіться, в цьому корпусі ще ні, тому що там роботи ще є достатньо, але до кінця року точно. Тобто зараз зроблені роботи всі, тобто вся електрика, підведена вся сантехніка, зроблено повністю систему опалення, тобто зараз розпочали чистові роботи, тобто їх ще досить є багато, але завдяки тому, що цей корпус будується за рахунок будівельників села Крихівці, нам вдається, скажімо, це робити без жодної копійки з міського бюджету. Тому, надіємося, до кінця року ми відкриємо. Ну, така дата, де на Миколая. Ми хочемо повністю, щоб було з меблями, з усім, тобто, щоб діти вже в січні місяці могли там навчатися. Тому працюємо над цим паралельно. Замовили там меблі, ну, роботи робимо. Не хочемо, знаєте, щоб там спішити до якоїсь дати і щось зробити неякісно. Хочеться все-таки, щоб тут був якісний ремонт, погоджений з керівництвом і з батьками, що там має бути, як воно має бути виглядати. Хочеться, щоб це було зроблено якісно. А загалом зараз чи не єдиний спосіб, це за рахунок будівельників міста Івано-Франківська, різними способами, якими вдається, і дякую мешканцям Івано-Франківська, тому що якщо б не було більшості в міській раді, було б важко це робити. Нам вдалося зараз переконати ряд будівельників будувати там соціальні об'єкти. Найближче, що ми так розпочинаємо, це добудова школи в Опришівцях, 6-ї школи. Там дуже важливо теж новий корпус збудувати. Це добудова школи садка на Пасічній. Знову ж таки, там мікрорайон плюс. Ми ще домовилися, що буде убудований дитячий садочок, який переданий теж містові. Крім того, ми надіємося, що не те, що надіємося, ми маємо сьогодні завірення також на мікрорайоні Каскад. Зокрема, якщо в тих випадках це Ярковиця, якщо Крихівці, це Вамбуд, то Благо погодилося нам добудувати дитячий садочок на Каскаді, тобто який ми розпочали ще до війни в рамках проєкту «Велике будівництво». На жаль, воно було зупинене на початку війни. Тому також в цьому напрямку працюємо. Ну і також ми буквально завтра на сесії в пошуках інвестора, який нам тут початкову школу на Чорновола побудує. Тобто, це там, де була церква? Там, де була церква. Чому початкова школа? Ми проаналізували, тобто спочатку було або дитячий садочок, або початкова школа. Все-таки більше потреба. Ми побачили перший, четвертий клас початкової школи. Зрештою, реформа, яка сьогодні передбачає, що в 27-му році всі початкова школа, середня школа, тобто всі ці школи мають бути окремими юридичними особами. Це може бути такий, ну, добра початкова школа, яка в центральній частині міста нам дозволить, бо сьогодні потреба в початкових школах є навіть більшою, чим вже в дитячих садочках. Що той план дитячих садочків, який ми маємо, а той план передбачає плюс-мінус ще на 800 дітей, які дитячі садочки мали би здати на будівельників. В принципі, нам на даний момент і там з перспективою декілька років нам, ну, достатньо вистачає. Крім того, не забуваємо, що розвивається і приватне. Приватні ініціативи, дитячі садочки, там, умовно, католицька церква має відкрити буквально протягом, я думаю, до кінця цього року, на початку цього року, новий дитячий садочок на Шевченка, тобто повноцінний. Тобто є інші приватні ініціативи, я думаю, що це якраз нам дозволить максимально зробити цю мережу закладів активно. Але в цей час війни ми стараємося максимально різними способами будівельників, ну, не примусити, а, скажімо, стимулювати до того, щоб здавали. Хоча відверто хочу сказати, що, ну, законних таких підстав, ну,
якщо мається до законних підстав. Тобто легше було б, коли б все-таки будівельники сплачували пайову участь, як це було там років 5-4 тому, коли Верховна Рада відмінила ті податки з забудовників. Було б легше це робити. Але не зважаючи на це, тому що ми маємо більшість, маємо можливість якось ну, все-таки комунікувати, стимулювати, все-таки вдається ну, здійснювати ці проекти. Нагадаю, минулого року ми відкрили 2 дитячих садочка, знову ж таки, це в мікрорайоні Опришівці, і це з Ярковицею, і з компанією стандартів в, на вулиці Українських декабристів, а зараз вулиця Маланюка. Тобто нам вдалося це зробити. Цього року ми плануємо от, школу в Крихівцях добудову повністю здати, щоб дітки зайшли. Якщо почали говорити про відкриття, в Франківську в другій поліклініці відкрили оновлений рентген-кабінет. Чим це він... не оновлений кабінет, а це повністю... Ви зробили, по-моєму? Ну, і новий рентген-апарат. Ага. Тобто, саме найголовніше, що у нас фактично ми завершуємо оновлення бази рентген-апаратів по всіх поліклініках. У нас 4 вже поліклініки мають сучасні рентген-апарати. На завершенні і дуже важливо, щоб ще в першій поліклініці ми його вже придбали, він фізично є, але зараз йдуть роботи ну, встановлення, упорядкування, щоб цей рентген-апарат новий також і в першій поліклініці. Фактично у всіх 5 поліклініках нові сучасні рентген-апарати. Ну, у когось трошки новіші, у когось трошки чуть-чуть вже там 3-4 роки пройшло, але кожна поліклініка забезпечена. Ну і в нас ніколи такого не було. У нас, наприклад, у другій поліклініці на Довгій функціонує комп'ютерний томограф, наш комунальний, який надає послуги, в тому числі, тобто тим категоріям, які є направлені, безкоштовно. Це теж дуже важливо, тому що фактично це чи не єдиний такий комп'ютерний томограф в місті, який є соціальний. Тому тішимося, що розвиваємося, тішимося, що вдається зробити. Найближче, що в нас в планах, це відкриття 2 відділень, це, зокрема, поліклінічне відділення Центральної міської клінічної лікарні на Пасічній, де ремонти вже на завершенні, зараз іде ну, благоустрій. Mm-hmm. І також відкриття філії нашої теж поліклініки, тобто всі пацієнти, які в другу поліклініку, то, в тому числі з Пасічної, це дуже незручно, тому на Пасічній в нас теж завершується ремонтні роботи, де буде поліклінічне відділення для мешканців, для того, щоб максимально наблизити послуги і якість здоров'я. Про здоров'я. Відбувся медичний четвер минулого тижня. І які послуги? От, ця акція, що ви швидко перевірили, це як вона відбувалася? Ти приходиш в ЦНАП, умовно кажучи, є якісь послуги твої, які ти хочеш отримати в ЦНАП, і в тебе є можливість. Дівчата поміряють тиск і візьмуть швидкий тест крові на цукор, на гепатит, там, на такі елементарні речі. Тобто за той день близько 70 осіб скористалися на Пасічній. Так. Ми, як правило, робили в центрі, в центральному ЦНАПі, але зараз вирішили по мікрорайонах теж робити такі речі. Тобто ми вибираємо медичний четвер раз у місяць і робимо такий профілактичний огляд. Розуміємо, що це не є панацея, але це є можливість навіть, ну там, ми там виявляємо 4-5-6 випадків, коли людині треба далі звертатися. Це теж добре. Тобто, знаєте, колись була добра традиція цієї профілактики, тобто постійних оглядів, і воно дає свій ефект, бо коли вже запущена хвороба, важче її виліковувати, чим на такому етапі. Тому ми це продовжуємо і дякую нашим медичним працівникам, які працюють в цьому. На завершення хотіла ще запитати про логістичні центри, тому що знову проводиться збір посилок на фронт. До якого числа можна їх приносити? До 9 серпня. І традиційно це всі напрямки? Це до наступної п'ятниці, до 2 години, будь ласка, приносити посилки. У нас так буквально півтора тижня тому хлопці відвезли, зараз знову збирають. Наступного тижня до п'ятниці можна принести посилки, допомагайте військовим. Це дуже важливо зараз. Побажання всім слухачам найтеплішого. Щоб побажати всім нам мудрості, єдності і перемоги. Що ж, це була рубрика «Мер в четвер». З вами була я, Оксана Моспанюк. До наступного четверга. І то будуть нові запитання, і будуть нові відповіді. Тому залишайтесь на найтеплішому.
Бляха на дах.